Отож, розпочинаємо наш інформаційний випуск через негоду. Вчора було знеструмлено 58 населених пунктів Тернопільщини. У чорткові підтопило проїжджу частину на вулиці Шевченка, що ускладнило рух транспорту. Рятувальники відкачали воду. Також сильний вітер вчора повалив дерева на дороги у скалі Подільській борщівського району у Тернополі на вулиці 15 квітня, поблизу села Галущенці Підволочиського району та у місті борщів на вулиці Об'їзна і на вулиці Бандери. Рятувальники разом із комунальниками розчистили проїжджі частини від повалених дерев. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби. Ірина.

Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Київська, 9, 9А, 9Б 11, 11а. Вулиця 15 квітня, 15, 15А, 17 19, 21. З 9.30 до 11 години електропостачання не буде за адресою вулиця Тбілійська, приватний сектор. І з 11.30 до 14 години світла не буде за адресою. Адресою вулиця Білогірська. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І традиційно на завершення інформація від пологових будинків Тернополі. У місті за добу народилася. Е... Народилося шість малят. Зокрема, у перинатальному центрі Щонабамі на світ з'явилося троє немовлят: один хлопчик і дві дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Івана Баранець. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста на світ народилося п'ять дітей: три хлопчики і дві дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Каренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все зустрінемось з вами за півгодини.